Традиційно щоп'ятниці ми показуємо вам матеріал із рубрики «Топ-тема тижня». Сьогодні наш Павло Невесенко підготував вам історію про одного з рівненських політиків, якого охрестив героєм нашого часу. Звичайно, зробив це у доволі екстравагантний спосіб. Так хто ж він? Дивіться далі. Секретар Рівненської міської ради Віктор Шакерзян. Якщо проаналізувати його сторінку у Фейсбуці, то він справжній герой нашого часу. Він і дах допоможе відремонтувати після буревію, і дерева саджає, та замінює старі електроопори міста. Ви знаєте, що вони тут в жахливому стані. Це дасть можливість набагато швидше реалізовувати всі проекти спільні. Він дає простому люду надію. Він любить не лише фотографуватися з дітьми, а й значну увагу приділяє дитячим таборам. Я буду так само допомагати, зробити так, щоб він більш був вдосконалений. Будемо використовувати і закупляти більш сучасні і лікування, і там обладнання, і безпосередньо, і по кухні так само. Він майстер своєї справи. Перебільшуєте, він звичайний злодій, та й по всьому. Він завжди з повагою ставиться до жінок і, вочевидь, користується популярністю серед них. У нього багато світлин з прекрасними половинками світу цього. У серці кожного чоловіка є особливе місце для жінки. Місце, де живуть найніжніші почуття. В нього є свій шарм. Як істинний гасконець, Віктор Шакерзян готовий прийти на допомогу жінкам, навіть якщо вони є його політичними опонентками. Секретар міської ради, я дуже прошу забезпечити моє право депутата та поставити включити його порядок денний просто на голосування. Добре, включаю. Він настільки хороший і красивий, що стає обличчям рівненських глянців. Хочеться продовжувати робити хороші справи. На сторінках популярного глянцю Віктор Шакерзян відверто розповів про своє життя, кар'єру та волонтерську діяльність. За нього агітують журналісти центральних телеканалів. Голосуй за Шакерзяна! А ще йому присвячують пісні. Шакерзян. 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 Повернусь туди, де живе Шакерзян. Плюс до всього, Віктор Шакерзян очолює комісію з хаотичної забудови Рівного. Самі політичні сили, немає значення, яких вони вподобань, вони підтримали цю ініціативу і дали можливість призупинити хаотичну забудову і дали можливість розвиватися місту правильно. Складається враження, що рівняни зробили помилку на останніх виборах, не проголосувавши за Віктора Шакерзяна. Адже герої нашого часу, кажуть історики, народжуються лише раз на 100 років. Павло Невесенко, новини Рівного.